Добрий вечір. В ефірі новини на Суспільному. Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. На початку коротко про головні теми випуску. Миколаїв долучився до всеукраїнського культурно-мистецького проєкту «Fashion Party». Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв-2» здобув перший заліковий бал у чемпіонаті України. Всеукраїнський культурно-мистецький проєкт «Fashion Party» об'єднав дизайнерів з трьох міст України – Миколаєва, Херсона та Вінниці. Для учасників дітей з інвалідністю створювалися індивідуальні образи, в яких потім відбувалася фотосесія та зйомки для відеоролика. Ініціаторами є громадська організація «Сонячні діти Херсонщини», фінансував ідею Український культурний фонд. Донці Наталії Колесніченко Валерії 16 років. Має діагноз органічне ураження центральної нервової системи. Дівчинці важко концентрувати увагу на деяких речах, займатися танцями, співами чи іншими фізичними вправами, які потребують повторювання рухів. Це проблематично. Мама Валерії говорить, участь у проєкті дає свої позитивні результати. Це, по-перше, соціалізація. Наші діти повинні соціалізуватися. Це для них головна задача на першому місці. Всі вони не стоять на місці, вони ростуть. Біологічний вік у них розтягується порівняно з іншими дітками. Для того, щоб вони розвивалися, вони повинні спілкуватися зі своїми однолітками. Для того, щоб навчитися поводити себе у суспільстві. Авторкою одягу, в якому діти сьогодні беруть участь у акції, є дизайнерка Наталія Швець. З середини липня почалася робота над створенням образів. Наталія говорить, взяти участь мали 10 дітей, з інвалідністю також, але жінка вибрала 25. Для кожного одяг створювався індивідуально. Моя команда створила колекцію інтелектуального одягу, який розказує про відомих художників. Це ціла лінія одягу. Наші діти будуть демонструвати таких художників, як Леонардо да Вінчі та Фріда Кало. Це також унікальні талановиті художники. Фріда, вона була такою жінкою сильною, з інвалідністю, яка в кінці свого життя лежала вже, але творила далі. У Леонардо да Вінчі взагалі був синдром Аспергера. Ініціаторами всеукраїнського культурно-мистецького проєкту «Fashion Party» «Ми в тренді» є громадська організація «Сонячні діти Херсонщини». Участь беруть три міста – Вінниця, Херсон та Миколаїв. Підтримав ідею та фінансував Український культурний фонд. Наталія Швець говорить, діти-моделі взяли участь у фотосесії і зйомках фінальної роботи. Це свого роду терапія різними техніками. Дуже радісно було бачити, як змінюються діти на очах. Фешн-терапію я це називаю, дефіле та фототерапія. Дивишся, як діти проходять на фотосесію спочатку скуті, а потім враз змінюються. Очі палають, дитина вже позує. Йому нічого не заважає. Всі абсолютно здорові і абсолютно звичайні діти. В такого роду проєкті Юлія Васютинська участь бере вперше. Говорить, відповідала і за грим учасників, і за рухи. Навчити дітей з інвалідністю танцювати виявилось нескладно. Коли ми танцювали з дітками, ці рухи, дітки, інклюзії, вони такі позитивні, легкі. Це все перетворилося у гру. Це було як творча терапія для дітей. Тому що кожному руху у зв'язці ми вигадували назву. Це була гра. Три міста надсилають свої роботи організаторам до Херсона. З відео буде змонтований соціальний ролик про те, що діти з інвалідністю такі ж, як і інші. Тетяна Макушева, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв. Відкрили оновлений кінолекційний зал та в ньому презентували проєкт «Бібліотека імені Марка Кропивницького. Шлях довжиною 120 років». Так відзначили 120-й ювілей закладу у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Це розповідь про розвиток бібліотеки в часі з моменту її створення ще в 1900 році до сучасного часу. Цей проєкт має на меті зняти коротких сюжетів, більше десятка, які десь за півтори хвилини, дві хвилини будуть розповідати миколаївцям про бібліотеку. І буде він реалізований до кінця цього року. Новий зал, оновлений зал, технічне, музичне, звукове обладнання, обладнання для проведення кінопоказів, театральних вистав. І тож ми сподіваємося, що такий зал дійсно стане просто хабом, дозволить сконцентрувати міські публічні події тут, у бібліотеці.
Кінолекційний зал бібліотеки оновлено за рахунок громадського бюджету. Коштувало це близько 700 тисяч гривень. Також під час заходу, який приурочений і до Всесвітнього дня бібліотек, розповіли про оновлений сайт «Книгозбірні», з новими сервісами якого можна ознайомитись онлайн. За минулу добу на Миколаївщині 82 людини захворіли на COVID-19. Летальних випадків не зафіксовано, одужавших немає. Всього зареєстровано хворих 3092, з них 198 – медпрацівники. У місті Миколаєві 66 випадків, що складає 80,5% від загальної кількості. У Вітовському районі 7 випадків, у Березанському районі 3 випадки. І по одному випадку у місті Первомайську, Баштанському, Єланецькому, Новоодеському, Снігурівському та Миколаївському районах. Померли за минулу добу не зареєстровано, одужавших теж. Боксер з Миколаєва Сергій Дерев'янченко втретє в кар'єрі не скористався можливістю стати чемпіоном світу. В американському Анкасвіллі, що у штаті Коннектікут, українець програв представнику Сполучених Штатів Америки Джермалу Чарло. Перші три раунди боксери приглядались один до одного. Втім, більше ударів здійснив діючий чемпіон категорії WBC у середній вазі. Ближче до середини поєдинку перевага американця у кількості та якості атак почала зростати. На шостий раунд українець вийшов з гематомою над лівим оком, з'явились розсічення. У другій половині бою Сергій Дерев'янченко намагався зблизитись з суперником, його випади стали точнішими, але відправити Джермала Чарло у нокаут не вдалося. У останніх раундах українець намагався нівелювати різницю за ударами, втім вдалося тільки скоротити. 116-112, 117-111, 118-110 – такі підрахунки на користь 30-річного американця, який переміг за одноголосним рішенням суддів та захистив чемпіонський титул. Перший заліковий бал у чемпіонаті України здобув муніципальний футбольний клуб «Миколаїв-2». Це сталося у виїзному матчі з Криворізьким «Кривбасом» у рамках четвертого туру другої ліги. Першу небезпечну ситуацію в матчі було створено на 17-й хвилині. І цей момент призвів до забитого м'яча. Півзахисник господарів Олександр Гуськов виконав навісну передачу з правого флангу. Але на неї відгукнувся не форвард Кривбаса Костянтин Черній, а захисник Миколаєва Борис Лотоцький. Голкіпер Корабелів Амір Агаларов на удар партнера по команді не зреагував. 1-0 на користь господарів. Миколаївці відповіли моментами у виконанні Олександра Бураховича та Максима Сурженка, але до перерви рахунок не змінився. У середині другого тайму арбітр Житомира Павло Дубровець призначив вільний удар у бік воріт гостей, але удар Костянтина Чернія прийняли на себе гравці у стінці. На 75-й хвилині Миколаїв організував контратаку, та передачу Олександра Кавидяєва перервав голкіпер Кривбаса Роман Льопка, який зіграв руками за межами карного майданчика. Рефері показав воротареві червону картку та призначив штрафний. Олександр Кавидяєв зі стандарту пробив вище воріт. За кілька хвилин вже другий голкіпер господарів Кирило Злотар взяв сферу в руки за межами дозволеної зони, та цього разу Павло Дубровець у покаранні обмежився жовтою карткою. Штрафний удар миколаївці знову не зуміли реалізувати. На четвертій доданій хвилині півзахисник Миколаєва Сергій Біневський виконав низову прострільну передачу, під яку вдало підставив ногу центральний захисник Богдан Порох. 1-1. 25 хвилин перші ми провалили. Боялись, чогось лякались, розбиратимемось. Після 25-ї з'явилась у нас деяка впевненість, і хлопці зрозуміли, що навіть проти такої команди, як Кривбас, у якого задача потрапити до першої ліги, можна грати. У перерві у нас відбулася така, скажімо, насичена мотиваційна розмова, і я вважаю, що нічию цілком заслужили. Це справедливий підсумок сьогоднішнього матчу. Всю відповідальність за нічию я беру на себе, тому що, напевно, у тижневому циклі неправильно підготував команду. Сьогодні я команду не впізнав. Я думав, що ми після гри з перемогою поговорили як чоловіки, але бачу, ще не достукався до них. І сьогодні був наджахливий матч. Для обох суперників ця нічия стала першою у цьогорічному чемпіонаті. 3 жовтня «Миколаїв-2» вдома зіграє проти лідера дивізіону «Харківського металу». Кривбас наступного дня зіграє на виїзді проти Сімферопольської Таврії. На цьому я з вами прощаюся. Мирного вечора. Побачимось.